Троє постраждалих від ранку ще і на Херсонщині. Близько 9:00 з артилерії росіяни вдарили по корабельному району Херсона. Поранень зазнала 54-річна жінка. Пізніше з міномета атакували Осокорівку Нововоронцовської громади. До лікарні ушпиталено 66-річних чоловіка та дружину. Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, доброго дня вам, наскільки це можливо? Вітаємо. Вітаю вас. Пане Юрію, звичайно, ми ж запитаємо вас в цілому про ситуацію на Херсонщині, але особисто мені хочеться поцікавитися станом того малюка, який напередодні отримав поранення. Відео поліцейських, які доправляли дитину до лікарні, воно з'явилося в інтернеті, і мої колеги, мої друзі, вони дуже важко пережили ось це відео. Я хочу дізнатися, в якому стані малеча. Розкажіть, будь ласка. Лікарі оцінюють його стан дитини зараз як середньої важкості. Більш детально ми не надаємо інформацію. Це вже особисті дані і медична інформація. Можу сказати, що лікарі роблять все для того, щоб стан був стабільний, для того, щоб врятувати цю дитину. А мама, чи можете сказати про неї щось? Так само лікарі працюють. Дякую. Тоді, що стосується загалом ситуації в регіоні, особливо безпекова, що зараз відбувається? На жаль, складна безпекова ситуація. Вчора був важкий день, 124 обстріли за добу по нашій території. Безпосередньо по Херсону це було там 69 прильотів. Комбіновані атаки використовував ворог, коли обстріл йшов зразу з декількох систем озброєння, там і з артилерійських систем, з РСЗВ. На жаль, у нас вчора нас і загибли були, і поранені. Обстрілювали вони знов по житловій забудові, по медичному закладу, чудово розуміючи, що вони роблять насправді. Тобто це мова не йде про те, що це якась помилка. Це свідома терористична тактика для того, щоб зруйнувати гуманітарну інфраструктуру, для того, щоб як можна більше було поранених та загиблих. Тому вони б'ють по скупченню людей та по житловим будинкам. Пане Юрію, ось корабельний район Херсона, зокрема, не раз, м'яко кажучи, фігурує в новинах про обстріли. Скажіть, будь ласка, чи планується найближчим часом якесь додаткове відселення, евакуація людей з районів, яким найчастіше стріляє ворог? Абсолютно для всій нашої території, для всіх наших людей працює програма допомоги під час добровільної евакуації. Достатньо там просто звернутися по гарячій лінії до військової адміністрації. І далі і військова адміністрація, і волонтери все зроблять для того, щоб якнайшвидше забезпечити евакуацію людей в безпечний регіон. Крім того, цих людей ніхто не залишає. Потім буде і гуманітарна підтримка таких родин, які погодяться виїжджати. Стосовно корабельного району, на жаль, географічно дійсно зараз ворог там має можливість дуже багато там прильотів. І з різних систем озброєння, навіть із мінометних систем, там постійно було дуже багато прильотів. Тому, якщо казати саме про Херсон, то острів, на жаль, він найбільш складний. Так само, як і якщо як і наша Антонівка, яка так само постійно під обстрілами. Тому люди, які там проживають, правильне рішення було б все ж таки тимчасово виїхати. Пане Юрію, якщо ми говоримо про прильоти, це означає, що хтось отримує травми. Травми різного характеру. І учорашній день є тому підтвердженням. Черговий обстріл, пошкоджена одна з лікарень, яка знаходиться в Херсоні. У мене наступне питання. Оскільки кількість обстрілів щоденно зростає, чи вистачає рук медичних працівників, які можуть рятувати людей в Херсоні і на Херсонщині? Знаєте, наші медичні працівники, вони по-справжньому герої, вони по-справжньому незламні, тому що вчора під час цього обстрілу я знаходився в цій лікарні і бачив, як реагували на цей обстріл наші медики, вони не зупинялися. Навіть під час цих обстрілів вони продовжили виконувати свою роботу,
для того, щоб рятувати людей. Це і переміщення пацієнтів в лікарні, в більш безпечні міста. Там потрібно було виводити людей, вивозити з палат в коридори для того, щоб це було для них більш безпечно. Наша медична система зараз працює максимально ефективно. Це те, що я можу сказати. Незважаючи на складні безпекові умови, незважаючи на те, що ми втратили значну кількість наших медичних закладів внаслідок цих обстрілів, медична мережа в нас працює. Люди мають доступ до медичних послуг, і вони будуть мати доступ до цих послуг, незважаючи на безпекову ситуацію, на будь-яку. Пане Юрію, тут лише хочеться додати, що глибока шана тим лікарям, які продовжують свою роботу. Одне уточнення, чи є необхідність залучати медиків з інших регіонів? Можливо, є така потреба, і ви зараз можете нею скористатися, сказати про це, якщо когось зацікавиться. Насправді так і є, і ці процеси відбуваються. В нас працюють не тільки лікарі з Херсонщини зараз, і не тільки працівники медичних наших закладів. Нам допомагають і міжнародні організації медичного характеру, нам допомагають військові медики. Все це і створює зараз от нашу медичну мережу, яка дозволяє рятувати людей і дбати про їх здоров'я. За це окрема подяка нашому департаменту охорони здоров'я, який так само комунікує з іншими областями і залучає спеціалістів з інших областей до наших закладів. Пане Юрію, в нас є ще декілька хвилин. Я би, знаєте, що хотів попросити? Ви самі сказали про, констатували складну безпекову, складні безпекові умови, які зараз в місті. Чи можемо ми тут окреслити певні правила безпеки життя в Херсоні? Ви знаєте, у нас насправді вже люди на рівні, напевно, рефлексів, вони це знають. Але пане ще Юрію, раз кажу, в тому числі для мешканців інших міст, яким пощастило набагато більше, ніж херсонцям, як казала Олена, ну, щоб не втрачати відчуття реальності. Насправді те, що працює в нас, це як можна менше часу знаходитись на відкритому просторі, тому що абсолютно більшість нас поранених загиблих людей – це люди, які знаходились на вулиці, на подвір'ї, коли розпочався обстріл. Якщо вже людина потрапила під обстріл, вже не потрібно кудись бігти, шукати якесь укриття, потрібно лягати на землю, відкрити рот для того, щоб вибухова хвиля не пошкодила так само барабанні перепонки. Це найбільше шанси на виживання, тому що якщо є якась яма, якась канава, це так само потрібно туди для того, щоб уламки над людиною пролітали. Ні в коєму разі не потрібно під транспортні засоби лягати, тому що це ризик може просто придавити. Якщо уламками пошкодити автомобіль, то просто може задавити людину. Якщо людина в приміщенні, необхідно пам'ятати про правила двох стін, тому що велика кількість насправді поранених – це уламки скла, коли вибухова хвиля перетворюється просто в шрапнель. На жаль, багато у нас таких поранених. Ну, це найголовніше, напевно, що потрібно. Ну і не потрібно, знаєте, ігнорувати повітряні тривоги. В нас це не основна загроза, тому що вона більшість обстрілів, інші системи Пане обдоєння. Юрію, ми дякуємо за те, що ви доповідаєте насправді, і за те, що в таких нереально небезпечних умовах продовжуєте робити свою роботу. Херсонщина – це Україна, навіть попри те, що деякі райони лишаються окупованими. А щойно з нами на зв'язку був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. І ми говорили про життя в цьому регіоні, яке небезпечне, бо туди прилітає щоденно.